порушення прав інвесторів у Дніпрі. Знову. Ні, це не наші припущення, це офіційна заява Асоціації операторів зовнішньої реклами України. А це черговий лікнеп від лінії захисту. І поговоримо ми про те, що постійно бачимо на вулицях Дніпра, про зовнішню рекламу. Всі знають, що реклама – це гроші. А дивлячись на кількість бордів та інших видів зовнішньої реклами у Дніпрі, здається, що в бюджет потрапляють мільярди гривень. Але не все так просто. Не можна просто виготовити свою конструкцію та поставити її де заманеться. Існують правила. Вони постійно змінюються, але існують. Окрім законів України та постанов Кабміну, є рішення виконавчого комітету міської ради про порядок розміщення зовнішньої реклами, про порядок демонтажу та зберігання рекламних засобів та, власне, КП «Земград». Вся земля Дніпра, окрім того, що у приватній власності, комунальна. Тож, аби розмістити будь-що, в нашому випадку рекламний борд, потрібні на це дозвіл та укладений договір. Опікується цим КП «Земград». Саме вони приймають заявки від рекламних операторів. Саме вони визначають пріоритет у розміщенні рекламного засобу. І саме тут укладаються договори про тимчасове користування місцем. І саме це КП готує рішення для виконкому про продовження або скасування дозволу, або взагалі демонтаж конструкції. Аби стати власником борду та заробляти на розміщенні реклами, потрібно мати залізні нерви. Давайте детальніше про порядок отримання таких заповідних дозволів. Припустимо, ви оператор, тож подаєте заявку у визначеній формі з макетом, де і що хочете поставити, та виписку реєстра, що ви є юр- або фізособою. Це все реєструють, перевіряють на місцевості, переконуються у відсутності боргу за розміщення реклами. І якщо все ок, ви отримуєте пріоритет на бажану територію на 3 місяці. Та починаєте сплачувати відсоток вартості землі до бюджету Дніпра. Тим часом готуєте 2 пакети документів на отримання дозволу розміщення рекламної конструкції. Узгоджується він не тільки відповідно містобудівним та архітектурним нормам, а й згідно з безпекою дорожнього руху, з охороною культурної спадщини та утримувачами інженерних комунікацій. І якщо з усіма документами ви впорались, то виконком дозволяє. Залишилось підписати договір про тимчасове користування місцем розташування рекламного засобу та сумлінно працювати. Але знайте, якщо ваш борд стоїть на вулиці, яку будуть реконструювати, доведеться обрати для нього інше місце із запропонованих протягом 10 днів. Нічого не підійшло – демонтаж. Подали документи на переоформлення дозволу після закінчення строку користування, а їх загубили в КП – демонтаж. Так-так, вам можуть скасувати дозвіл, а ви про це і не дізнаєтесь. Ні, звісно, у порядку прописані лише 3 підстави. За вашою заявою, за невикористання місця протягом 6 місяців та за непереоформлення дозволу. Тільки тоді виконком може скасувати ваш дозвіл. Причому демонтаж має оплатити сам оператор. Якщо ні, це зроблять комунальники. І тоді оператор має оплатити їхню роботу за грабіжницькими тарифами та ще й за зберігання конструкції на спецмайданчиках. Нещодавно ряд всеукраїнських операторів лишилися своїх конструкцій у Дніпрі. Хоча працюють тут не 10 років. Як і зазвичай, віддали все необхідне для продовження дозволу, а документів як не було. Наслідок – зрізане під корінь майно. А тепер вже і судові справи. Ще й місцеві вибори незабаром, що наштовхує на неприємну думку. Хтось гратиме не зовсім за правилами, маючи у своїх руках неабиякий адмінресурс. А після витіснення з ринку київських операторів ще й монополію на зовнішню рекламу у Дніпрі. Адже під час демонтажу жодного разу не зачепили найбільшого гравця ринку та за сумісництвом родича Геннадія Корбана Ігоря Бірмана. На сьогодні все. Побачимось у телевізійному класі на Д1.